Б'є, значить, не любить. У Києві відкрили кризову кімнату для людей, що страждають від сімейного насильства. Це спільний проект Міжнародного фонду народонаселення ООН, Мінсоцполітики та Київської міськдержадміністрації. Спеціально обладнані приміщення, де жертви тиранії можуть отримати першу необхідну допомогу, бачив і наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Економічна, психологічна та юридична підтримка. А тепер ще й створення відповідної інфраструктури для людей, що потерпають від сімейного насильства. На можливих рівнях столиця України бореться з проявами тиранії. Бо ж з року в рік статистика не втішає. За 2019 рік зафіксовано було 7 тисяч звернень по місту Києву. З 1 січня по 1 травня по місту Києва зафіксовано вже 6 тисяч випадків домашнього насильства. Тобто ми розуміємо, що це вже набагато більше, ніж було у 2019 році. Для безпеки майбутніх поселенців адресу кризової кімнати тримають у секреті. Тих, кому вона дійсно потрібна, сюди привезе поліція або спеціальна служба підтримки. Півроку тому такого прихистку шукала Тетяна Третяк. Вона 3 роки терпіла моральний тиск чоловіка, а потім і фізичний. Затрималася десь на 20 хвилин, поки доїхала, вийшла з зупинки, і мене зустріли кулаками. Морально дуже давилося, тому це робилося все тихенько, щоб він нічого не чув. Звернулися, звернулися в центр допомоги, що діяти, куди діватись, як тікати. Бігти від своїх кривдників жертви тиранії нерідко змушені без грошей та документів. А це залізний аргумент для профільних притулків, щоб відмовити їм у прихистку. Натомість кризові кімнати – це приміщення з усім необхідним, де жертва може перебувати до 10 діб. За цей час отримати допомогу, позиватися до суду, зібрати документи та спланувати подальший алгоритм дій. Жінка може перебувати з дитиною від нуля. Ми забезпечуємо засобами гігієни, якщо такі відсутні. Ми забезпечуємо також одягом, якщо також жінка потерпає сюди і в неї немає засобів взагалі ніяких. Тому що в нас є такі випадки, коли людина взагалі без нічого залишається. Попри суспільну думку, відповідної допомоги потребують не лише жінки. Тут є також чоловіча кімната і приміщення для стареньких, що зазнали тиску від своїх вже дорослих дітей. Вчасно отримати допомогу – це перший крок до нормального життя, наголошує донька Тетяни Третяк Ірина. Вона з матір'ю тепер живуть окремо та здобувають кар'єрні перемоги. А головне, розв'язують спірні питання з батьком не на спільній кухні, а в судовій залі. Щоб боротись, потрібно знати права. І от якраз такі центри, вони дають допомогу з правами. На щастя, наше законодавство, воно почало привертати до цього увагу. Нині бюджет першої кризової кімнати в Києві склав близько 700 тисяч гривень. Вже цьогоріч такі апартаменти з'являться і на лівому березі столиці. За підрахунками спеціалістів, потреба міста нині становить 5 таких інфраструктурних об'єктів. Вадим Коробенко, Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу Д1.